СБУ знешкодило злочинне угруповання, яке передавало окупантам розвіддані та прибутки від наркобізнесу. У ході масштабної спецоперації в Києві та Чернігові Служба безпеки нейтралізувала міжнародне угруповання, яке щомісяця переправляло в РФ понад 3 мільйони у гривневому еквіваленті від збуту оптових партій амфетаміну. Кошти виводили через російську біржу криптовалют, а їхні кінцеві отримувачі – це особи, підконтрольні представникам спецслужб країни-агресора. Крім того, у складі ОЗУ діяла розгалужена мережа наркодилерів, яких окупанти використовували для збору даних щодо дислокації та переміщення українських військ. Загалом до угруповання входило більше 20 осіб. Свій товар реалізовували на території Київської, Чернігівської та Сумської областей. Для пошуку клієнтів створили декілька спеціалізованих телеграм-каналів. Під час обшуків за місцями перебування зловмисників правоохоронці виявили велику партію підготовлених до продажу психотропів, обладнання для його фасування, комп'ютерну техніку та засоби зв'язку, які використовували у злочинній діяльності. Двох організаторів ОЗУ затримано. Вирішується питання про повідомлення їм про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Наразі СБУ продовжує невідкладні слідчі оперативні дії, щоб встановити обставини всіх правопорушень і притягнути до відповідальності зловмисників.